Флешмоб велосипедом на роботу сьогодні влаштували столичні велолюбителі. Зранку вони зібралися у центрі Києва, щоб закликати жителів столиці пересісти з автівок і тролейбусів на ровери. Був там і Даніїл Снісар. Колонами з усіх районів Києва велосипедисти з'їжджалися на Майдан від 7 ранку. З друзями, колегами та родинами участь у флешмобі велосипедом на роботу взяли понад 400 жителів столиці. Ми запрошуємо мешканців міста, корпоративні колони, працівників офісу їхати сьогодні та й в інші дні велосипедом на роботу, на навчання, у справах будь-куди. От, власне, а сьогодні особливий день, ми святкуємо спільно ранок, зустрічаємось тут на Майдані. Це ж така добра київська традиція. А хто так хоче украсть мій велосипед? І ще раз, це предупреждення, і ще раз. От тепер він буде орати, поки я його не виключу. Ровер пана Євгена обладнаний за останніми технічними велотенденціями. Сигналізація, спідометр, GPS-навігатор – гаджети не лише для одноденних, але і тривалих мандрівок. На ліку 67-річного чоловіка за неповні 4 роки майже 18 тисяч подоланих кілометрів. Каже, об'їздив на велосипеді чи не всю Україну. Когда я сел на эту красавицу, я понял, вот она, свобода. Куда хочешь есть, что хочешь, смотри. Я в таких красавцах местах Украины. Я не знал, что Украина такая красивая. Зачем мне этот тур заебит, елки-палки, если есть Украина? Еще не все смотрел, еще такие планы грандиозные. Учасники флешмобу розповідають, вже і не пам'ятають, що таке автомобільні затори у час пік та штовханина у транспорті. А для подорожей на роботу зовсім не обов'язково мати спортивний одяг, кажуть велолюбителі. Офісний дрес-код для цього теж підійде. Чесно, дуже зручно. Нас усі запитають, але варто спробувати, варто вам сісти на байку, костюми, ви відчуєте себе суперменом. Велоактивісти вкотре закликали міську владу покращити інфраструктуру для проїзду байків та дозволити перевезення двоколісних у метро. В асоціації велосипедистів вважають, що це суттєво зменшить перенавантаження транспорту у Києві. Зробивши спільне фото, учасники флешмобу попрямували на роботу. Даніїл Снісар, Олексій Шматов, новини телеканал Інтер.